Благодійний фонд «Рокада Рівне» разом з мережею магазинів «Офіс-центр» продовжує акцію «Рюкзак у подарунок». Така ініціатива дає можливість подарувати рюкзачки дітям з числа внутрішньопереміщених осіб, які потребують допомоги. Наш благодійний фонд «Рокада» разом із мережею магазинів «Офіс-центр» вирішили розпочати акцію «Рюкзак у подарунок». Минулого року за цією ініціативою нам вдалося забезпечити дітей ВПО рюкзаками і канцелярським приладдям. Майже 100 дітей отримали дану допомогу. Ми спостерігаємо, що в цьому році запит на таку підтримку зберігається, і тому ми вирішили дану ініціативу продовжити. На Рівненщину вже прибуло 13 евакуаційних потягів. Разом з дорослими ВПО приїжджають дітки, яким потрібна наша підтримка. Для них рюкзаки – це не просто шкільний атрибут, а символ надії, підтримки та початку позитивної історії, кажуть рокадівці. Протягом останніх місяців прибувають евакуаційні потяги, де прибувають сім'ї з великою кількістю дітей шкільного віку. Ми вважаємо, що дана ініціатива є дуже актуальною, бо хочемо допомогти цим дітям, особливо тим, хто прийме рішення йти до школи і займатися очно, щоб у них було все необхідне для навчання і щоб їм процес адаптації до нових колективів в місцевих школах вдався з легкістю і дуже швидко. Дана акція з надання безкоштовних рюкзаків для дітей з числа внутрішньопереміщених осіб також має під собою ряд важливих психологічних аспектів, таких як відчуття підтримки і турботи з боку суспільства, та є важливим аспектом у стимулюванні дітей до навчання, тому що велика кількість новоприбулих родин, які мають дітей, знаходяться у складному матеріальному становищі і не можуть собі дозволити велику кількість шкільного приладдя. Тому надання такого рюкзака з усім необхідним для навчання може бути таким стимулом для дитини вчитися, і навчання є важливим етапом для інтеграції цих дітей у нове середовище. Щоб долучитися до акції, ви можете принести старий рюкзак та отримати знижку на новий у магазинах «Офіс-центр». Або ж ви можете приносити нові чи вживані рюкзаки в гарному стані, а також зошити, олівці та інше канцелярське приладдя до офісу «Рокади». Тому усіх охочих долучитися до допомоги дітям ВПО ми запрошуємо приносити рюкзаки і канцелярське приладдя до нашого офісу благодійного фонду «Рокада» у місті Рівне за адресою вулиця Володимира Стельмаха, 11. Ми будемо чекати вас кожного дня з 10 до 17 години на протязі 2 тижнів. Рокадівці закликають кожного долучитися до цієї благородної справи та підтримати акцію «Рюкзак у подарунок».